В окупованому Криму силовики знову нишпорять оселями кримських татар. Зранку вони оточили житловий масив Кам'янка у передмісті Сімферополя. Затримали одного з місцевих жителів Марлена Мустафаєва. Його відвезли у центр з протидії екстремізму. Свідки розповідають, що всі, хто приходить підтримати односельців, відвозять до райвідділку. Начебто таких вже близько двох десятків. Силовики називаються операцією з пошуку прихильників забороненої в Росії організації «Хізбут-Тахрір».